Гість, особисто я чекав приходу цього гостя досить таки давно. І честь представити його має Ангеліна Таран. Давай, Таран, живі. Я прям переживаю. А можна, давайте зробимо так. Зараз я просто скажу, знаєте, ми зараз зробимо як бренд-войс каналу. Ми поговоримо про те, що ми, як телеведучі, трішечки ще й диктори, обов'язково переживаємо за свій голос і хочемо, щоб він звучав правильно. Проте зараз я хочу, щоб ви себе представили, як вас саме звати. Прізвище, ім'я таким от голосом, який вам найбільше всього подобається. Добре? Обрати нотку. Шановні пані та панове, шановні глядачі, зараз для вас у гостях на нашому інтерв'ю спеціальний гість Андрій Борлуцький. І це просто тембр голосу, який заворожує усіх дівчат. Народний артист. Боже, заслужений. Заслужений, пробачте, адже і народний, і заслужений. Ну просто, знаєте, в нас ви народний, тому що з звичайного народу, тому що знає вас весь народ, тому що всі вас чують у кожній рекламі. Ну взагалі, я розхвилювалася, тому що дійсно ми давно хотіли з вами позайматися дикційними вправами, все ж таки, щоб ви відкрили для наших глядачів і для нас усі занавіси. Секрети. Залежно. Ага, добре. Я сподіваюся, Офіс президента України почув, що ви мене оголосили народним, і це так, перспектива на майбутнє. Набираємо номер. Я вам скажу більше того, у Ангеліни є така риса характеру, от притаманна їй. От вона буває щось каже і не знає про це, а потім так і трапляється. І все здійснюється. Добре. Ми очікуємо, Ангеліно, так, я сподіваюся. Отже, у нас тема артикуляційна гімнастика, так? Ви хотіли би розім'яти артикуляційний апарат, базу. Дуже багато є вправ, які дійсно подібні на фейсбілдинг. Це боротьба зі старістю, зморшками, покращування тургору шкіри. Багато додаткових бонусів ми маємо, якщо робимо ці вправи і робимо правильно. Починаємо з губів. Я вам буквально по дві вправи накидаю на кожний орган нашого артикуляційного апарату. Отож, краще починати з губів, уперед посилаючи в трубочку і назад. Угу. А я хочу уточнити, ми просто робимо вперед трубочку, а потім назад. Легко повертаємо назад. Так, розслаблені. Також ми можемо поставити, зафіксувати трубочку попереду і піти за годинниковою стрілкою по колу. Ого, як у вас зубки разом. Швидко. Було би дивно, якби це було не так. Ну так. І навпаки. Угу. Блискуче. Відпочинок – це легко повітряна губи. І найкорисніша вправа, те, що я раджу вам робити перед кожним ефіром, це називається рупор рибки, коли ми формуємо таке О беззвучне, вип'ячуючи губи наперед. Угу. Ковтаємо їх в ротову порожнину, не торкаючись одна одної йдуть губи. Угу. І повертаємо в вихідне положення. Отут працюють дві третини обличчя. Ого. І це добре. Угу. Спеціально закрила, так? Ага. Щоб нічого видно не було. Мене макіяж зараз полетить. Добре, і ще раз відпочинок. Для язика я раджу робити зараз, багато матеріалів я передивляюся, тому що зріст важливий весь час і самовдосконалення. Вважається дуже корисною вправою вареники. Ми так її називаємо. Так. Ми чіпляємось кінчиком язика за нижні губи, зуби передні, виштовхуючи середину і прикусили зверху. І навпаки, чіпляємось за верхні зуби і мнемо язик туди і назад. А в мене зверху не виходить. От знизу виходить, коли так, знизу це легше. Язик, а зверху треба ні. Треба все ж таки чіпляти туди, заходячи за. Ага, ну зуби. Я бачу, це краще виходить, ніж у мене. Це роки практики. Роки, точно. Відпочинок той самий. Ну і ще для язика дуже корисно, аби він був слухняним. Давайте напишемо у повітрі, як вас звати, ім'я і прізвище. Голова не рухається. Ми дістали гострий язик і пишемо. Можна писати друкованими, можна
прописом, як кому зручніше. Це важчіше. Так, це важко, це на слухняність язика, на те, що ви маєте весь час бути в тонусі, і імпульс, який йде з головного мозку, має чітко відтворюватися на язиці, тому що язик формує приголосність, так, здебільшого. Відпочинок. Так, і в нас залишилася нижня щелепа. Це дуже важливо. Це до розкривання рота, її треба легко відпускати. Зробимо першу вправку. Давайте за годинниковою стрілкою підемо по колу. А якщо, наприклад, у мене, знаєте, колись так раз робили, мене щолкнуло, і тепер я боюся так робити. Є якась альтернатива? Робити треба обережно. Можна робити у вашому випадку праворуч, ліворуч, аби не зашкодити. І головне, лайтово, легко і повільно. А знаєте, таке саме запитання. От, тобто це саме ви нам показали комплекс таких вправ. Так. Це для професіоналів, чи це може бути будь-яка людина, яка хоче просто покращити свою дикцію? Так, от як я з цього почав, що будь-яка людина це може робити, має робити, це вже вибір. Якщо ми зранку робимо такий комплекс, ми можемо дуже швидко привести себе до ладу і звучати дикційно впродовж дня. Це важливо. Якщо хтось хоче таку ввічливість актора, дикцію проявити по відношенню до інших, то прошу робити. Так, у мене тепер мій зірковий час. Давай. І хочеться запитати. Ви також є... Зірковий, Максим, там наголос, ти уявляєш? О, все. Так. Зірковий. Готель п'ятизірковий, час зірковий. Зірковий – це про зорі, а зірковий – це про оцю зірковість, яку ми маємо на увазі в цьому значенні. Ти розумієш, який у нас зараз майстер-клас? Я взагалі не знаю, типу, сподіваюся... Далі ви мовчите, а я виправляю. Так, ви також є бізнес-тренер із комунікації. От хочеться запитати, ну, у нас в професії так прийнято, що ми завжди там красиво розмовляємо, а звичка красиво, чітко говорити у житті, от чи вона впливає на якусь успішність людини? Покращуючи своє мовлення, ми покращуємо стан банківського рахунку, говорю я на курсах, і це дійсно так, тому що люди, ви знаєте, вони шарахаються спершу, якщо голосом відкритим, тембрально забарвленим зайти і сказати «доброго ранку» і так далі, і так далі. Я не говорю, що це треба робити постійно, але голос – інструмент впливу. Дикція чітка, вона теж одразу з усього інформативного шуму, вона вирізняє вас, якщо ви говорите чітко, правильно. Якщо ви інтонуєте і передаєте в інтонації найдрібніші нюанси, це так само впливає на людей, тому що здебільшого люди це не роблять, так? І ви вирізняєтесь, отже, ви досягаєте більшого. Мені дуже сподобалося те, що ви згадали саме про інтонацію. От я коли вчився правильно говорити, ну і зараз вчусь, давайте будемо чесними, є два табори, які кажуть, що інтонацію потрібно вивчити, ну так якось навчитися інтонації, а інші кажуть, що не треба її взагалі чіпати, від сенсу того, що, про що ви говорите, вона буде народжуватися сама. Це, от, як краще це сприймати? Було би добре, щоб так було, але так не є. І інтонацію, я завжди говорю, що вона має бути природною, треба відпустити себе на яскраве інтонування, тут вмикаються різні фактори, люди комплексують, затискаються, всілякі-всілякі прояви існують, чого я не дозволяю собі говорити яскраво, але інтонація ліпить думку для оточуючих. Інтонація, перш за все, це думка, яку я виліплюю, і ви її розумієте спершу не за словами, а за тоном, тому що тональність ми сприймаємо перш ніж слова. І взагалі ми сприймаємо людину спочатку на рівні невербаліки, які жести, яка постава, яка міміка, що людина виражає. Далі якраз на другому місці інтонування. Тому що ви вже за тональністю розумієте мій стан, ставлення до вас і так далі, і так далі. На третьому місці те, що ми вживаємо в тексті, факти, цифри, статистику, люди вірять в це. І лише по четверте – слова. Тому що словам давно ніхто не вірить. Клас. А от дивіться, як от людина, яка, наприклад, прокидається зранку, там працює, можливо, десь на касі або просто там викладачем в школі, все одно вона має правильно говорити, красиво, ну, бажано. І от як почати вчитися цьому? Читати вголос, робити якісь акценти, слідкувати за кимось, хто як читає. З чого розпочати? Вчитися цього.
не цьому, а цього. Дякую, там, цього. Цього, чого, чогось ми можемо вчитися. Слідкувати слова немає в українській в цьому значенні, є лише стежити. Слідкувати – це йти слід в слід за людиною. Угу. Так, поправив. Дякую. Дякую вам. Далі. Це вибір. Можливо, їй і не треба цього вчитися. Можливо, їй комфортно і вона не хоче розвиватися в цьому. Якщо ж хоче, то це часте запитання. Може мені YouTube подивитися, може мені на курси записатися. Тут я не можу радити і гарантувати, що ви потрапите саме в ті руки професіоналів, які не нашкодять. Тому що тут, як у лікарів, не нашкодити. Не можна зірвати голос учням, не можна неправильно відпрацьовувати артикуляцію і певні позиції щодо вимовляння приголосних голосних. Тут дуже важливо знайти того, кому ти довіряєш, і в тісній зв'язці співпрацювати з викладачем. Ви знаєте, от мені зараз ще один такий важливий пункт, який я б хотіла розібрати. Uh-huh. Через те, що зараз популярним стає українізація, всі починають переходити на українську мову, і я так само раніше спілкувалася російською. Uh-huh. І є ось ці моменти, про які навіть ті, хто знають українську, не чули і не знали. Там, що «в» вона має там два звуки, в залежності від того, де вона стоїть. Там часто всі кажуть «любов», а вона там «любов». Чи могли ви про такі особливості зараз також розказати нашим глядачам? Ви знаєте, таких дуже багато і правил, і казусів того, що вживається, от як слідкувати або стояти на протязі, тому що на протязі, там, скажімо, чи перебувати протягом якогось часу, люди помиляються, говорять на протязі. Чи приймати участь, я вже не можу це чути на 30-му році незалежності, бо брати участь. От таких огріхів дуже багато, і ми бачимо їх і в телеефірах, і на білбордах, і так далі. Що до вимови, в українській все досить просто. Це повнозвучні голосні. Mm-hmm. Це дуже тверді шиплячі. Ж, чи, ш, щ. Ж, чи, ши, щ. Це дуже звук «в», який ви правильно сказали, в кінці слова, на початку слова перед приголосним та всередині після голосного перед приголосним. Любов, кров, Київ, мав, дбав, знав і так далі. Це просто це кинути губи вперед, вперед. І так само в кінці слова «любов» прозвучати на «в», на півскладовому «в» він називається. Є особливості неоглушання дзвінких приголосних, перехід, Леонід, плід, це відзнака така української, ознака української. І взагалі ну, дуже багато таких речей, які дійсно людина, яка починає вчити, може не знати. Але треба серйозно ставитися до цього і занурюватися в ці деталі, бо там живе самі знаєте хто. Клас. Слухайте, мене цікавить ось дві інша сторона медалі. Красиво говорити, це, звісно, класно, круто. Інший бік. Бік. Медалі. Так, Максиме, мені здається, нам краще замовчати. Це майстер-клас триває. Ну, слухайте, це, знаєте, це прекрасно. От люди, які спершу починають вчитися красиво говорити, їм складно прийняти свій голос. Я багато разів чув, що я соромлюся свого голосу. От згідно вашої багаторічної практики, з чим це може в основному бути пов'язано і як з цим боротися? Здебільшого пов'язано. Отже. Нам сьогодні два. Добре. Дійсно, всі люди, тут я можу сказати точно, всі не сприймають свій голос. Чому? Ми чуємо себе через середнє вухо, і коли нам у вуха повертають оцей зворотній звук, який чуємо ми з вами, звісно, ми його не можемо впізнати. Це не я. Так. І так відбувається під час запису, і коли ти бачиш себе чи чуєш, це природно. До речі, слово «природно» теж немає в словнику. Природно. Природно. Запам'ятайте, природно. Так от, це природно. І що робити, аби звикнути спочатку, сприйняти свій голос, а далі розуміти, куди я хочу йти. Чи я хочу вгору розпрацьовувати свій звук, чи я хочу йти вниз і говорити на грудному регістрі, чи я хочу відпрацювати польотний звук, кудись туди далеко. Це все робота з голосом. І починається вона з моменту усвідомлення, що це голос мій, я його сприймаю. Просто треба зробити ось такі жолобочки з рук, направити собі звук у вуха. Мама, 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 мама моя,
Мама моя. Трошечки ближче, ще ближче, щоб звук пішов, як в телефоні і слухав. Мама моя. Мама моя. Мама моя. І ви чуєте зараз свій звук? Так. Такий Dolby Stereo. От, коли ви його почули, треба зафіксувати, що це той самий звук, який в записі ви чуєте. І це той самий звук, який від мене зараз лунає і чуєте ви. Я теж довго звикав до свого голосу, коли от з тих 2000 фільмів, на яких я збився з ліку, я їх озвучив, дублював, я себе чув на телебаченні, і деякісь фільми, я думав, це я чи не я? Я впізнати не міг спочатку. Я сидів і розшифровував, так, це я чи не я? А далі вже ти розумієш, що цей тембр вирізняється, він неповторний, як і в кожної людини, і ти вже звикаєш, і далі не звертаєш жодної уваги, що це звучиш ти. Мені ще цікаво для того, щоб працювати з голосом, наприклад, перед тим, як виходити в ефір, я знаю, не можна пити каву, не їсти там... Можна каву. Дуже особливості організму впливають на це. Хтось говорить, мені не можна каву, сушить. Хтось говорить, а мені ні. Хтось полощить горло лимоном, просто вичавлюючи сік лимона туди. Якщо я так зроблю, я взагалі слова не скажу далі. Тому тут depends, все залежить від того, що сприймає ваш організм і як голосники поводяться. Що точно не можна, це насіння, не через насіння, а через оці лушпайки прозорі, які чіпляються до горла і подразнюють, ріжуть, власне, слизову оболонку. Що точно не можна, а знову ж таки, шоколад з горіхами не можна, горіхи не можна. Це за годину, за пів години? Ну, бажано за дві. Всі алкогольні напої, шампанське, всі газовані води, тому що бульбашки. Все, що подразнює і підсушує слизову, це не можна. Що можна, голосники дуже хитрі і дуже мало чого люблять. Треба такий, знаєте, теплий чай, чорний, можна, без лимону. Без лимону. Можна те, що не в'яже, наприклад, не кефір, не якісь кисломолочні продукти. Теплий чай, вода – це те, що зволожує. Є лайфхак від оперників, я думаю, що ви його знаєте. Це пів таблетки валідолу під язик. І оцей ментоловий присмак плюс ефірні олії, він дає розслаблення м'язове. Так, оперники наші, Національної опери України, вони знають цей секрет і користуються ним. Що на високих нотах, на довгих нотах, на низьких, там, де незручно і треба дотягти, вони послуговуються цим секретом. А чи можна цим лайфхаком користуватися щодня? Я не лікар, я не знаю, чи можна вам валідол щодня, але знаю, що це дійсно працює. Радьтеся з лікарями і, знаєте... І будьте здорові, не хворійте. Абсолютно так. Я хотів, не знаю, чи було б це доречно, коли ви сказали про те, що щось в'яже, я згадав хурму, яка сидить і в'яже, що її теж не можна. Оце її точно не можна. Айву, хурму, те, що взагалі призводить до оніміння. А от ананас консервований, як не дивно, я теж знаю такий лайфхак, голосники дуже полюбляють. Ой, клас. І ще вони люблять все, чого нам не можна, в сенсі солодкого. Вони дуже люблять простий, білий, кристалічний цукор і все, що з нього роблять. Голосники дуже люблять солодке. Ого, я якраз нещодавно відмовився від цукру. Правильно зробив. Роби гімнастику голосову, це буде гаразд. Я як це, знаєте, як піонер, кожного ранку встаю, дивлюсь у дзеркало, ну що, поїхали. Як кожного ранку українською сказати? Щоранку. Правильно. Тут просто тут потрібно було розуміти те, що коли я потрапив на канал, коли вийшов в ефір, як правильно спілкуватися українською, я не знав, тому що я був російськомовним, а зараз вже протягом часу. Я з Одеси, я російськомовний. Так по чому ж в Одесі тут роблять? Це залежить від дня. Слухайте, хотів також поцікавитися. Колись я чув від одного з викладачів... Одного з викладачів сценічної мови. Я себе відчуваю зараз в школі, але це настільки круте відчуття. Це дорога школа, я маю тобі сказати. Ну, знаєш, я з власного досвіду скажу, що коли майстер-клас проводить Андрій Бурлуцький, ну тут, типу, друже. Дивись, я намагаюся менше говорити просто. Бачиш, я сиджу і менше говорю. Хоча весь ефір я як рибоговорун. Я ладен помилятися, аби тільки майстер-клас пройшов ідеально.
Чув таку річ, що коли людина починає займатися сценічною мовою, uh-huh. починає вчитися правильно говорити, у неї так чи інакше вилазять комплекси. Такі, uh-huh. знаєте, затиски, які пов'язані з тим, що гортань затиснута, uh-huh. Uh-huh. потім із цієї гортані виходить те, що щось у дитинстві трапилось таке, так. про що було uh-huh. важко поговорити, uh-huh. тобто це сталося. Вже... Uh-huh. Так... Трапилося на дорозі щось мені, uh-huh. це я щось знайшов, а сталося – це подія. Так. В дитинстві щось сталося. Ну, слухай, в дитинстві у всіх щось сталося, uh-huh. як ми зараз розуміємо з курсів психотерапії. І важливо, дійсно, ти дуже глибоке поставив запитання, я теж так філософськи до цього підходжу. Uh-huh. Розкрити свій голос, відкрити його і зазвучати наповну. Mm-hmm. Для цього треба дозволити це собі. Тому що я зараз викладаючи говорю про те, що найважчий звук для постановки – це звук «а». «А», тому що відкрита горлянка, тому що «а», все відкрито, mm-hmm. корінь язика потопає в горлі, під небінням, яке піднято, mm-hmm. як у оперних співаків, «а», і от тоді йде чистий природний тембр. Угу. Я нічого не перебудовую в горлі, нічого не вигадую, просто «а», але цей «а» має прозвучати вільно. Так. І це говорить, якщо ми це відкриваємо, далі всі ці комплекси затиски як шелуха злітають, тому що людина вперше чує свій відкритий справжній звук. Угу. Це угу. дуже важливо для самоідентифікації в житті. А от якщо ми говоримо про звук, про мови, от у нас так вийшло, що трійка російськомовних, угу. і ми так. ще на етапі переходження в українську. От, ну, ми з тобою на етапі. Ну так, я ж кажу, ми з тобою в етапі. І найцікавіше, що є зміни голосу, коли в залежності від мови. Угу. А чим це спричинено? Наприклад, мені українською більше угу. подобається свій голос, ніж російською, угу. коли працювати. Угу. Чому це так? І чи можливо той голос підтягнути до рівня того, що подобається? Теж дуже класне запитання, про це не всі знають, uh-huh. тому що почути себе англійською, почути себе «español», почути себе іншими мовами, це означає, що працюють інші в'язи внутрішньогортанні і по-іншому звучить голос, тому що наші голосники – це два м'язи, які змикаються з частотою 360 зімкнень на секунду. 360 на секунду. Це дуже чуттєвий такий механізм і тонкий. І от як м'язи працюють навколо, як я артикулюю, тому що кожна мова має свою артикуляцію і свої підґрунтя м'язової праці. І отже, тоді я і звучу інакше. Mm-hmm. Так само я буду звучати інакше російською, mm-hmm. так само я буду англійською інакше звучати, це нормально. А от як зробити так, щоб тобі і там твій голос подобався, це вже сприйняття мого голосу. Ти ніяк це не зробиш м'язово, тому що вимагає від тебе артикуляція mm-hmm. іншої мови, іншої артикуляції. Але полюбити, сприйняти, дозволити собі сприйняти його, ти можеш. Класно. І одразу хочеться це запитання про горішки у році, угу. про ці пробки, про угу. олівець. Що працює і як краще розпрацьовувати? Дійсно, для того, щоб покращити артикуляцію губів, колись давно використовували олівець, який затискали між зубами. Це дуже некорисна вправа, тому що губи не працюють mm-hmm. фактично. Ви тримаєте затиск щелепи, mm-hmm. ви ще й відпрацьовуєте цей затиск щелепи. І, звичайно, голос не піде, звук не лється, якщо у вас не відкривається рот. Тому цього ми не робимо точно. Що ми робимо? Горіхи працюють не там, де треба і не так, як mm-hmm. треба, бо дуже шкодять яснам і щокам, а звук у нас не в щоках. Справа щок – відбивати звук внутрішньою поверхнею. Вони мають бути пружні, uh-huh. щоб звук вилітав з рота. Uh-huh. А ми зосереджуємось на губах. Тому корок від вина шампанського, так. якщо ви на одну третину його затискаєте між зубами, uh-huh. І намагаєтесь обійти, так вимовляєте, щоб ніби вам нічого не заважає, ви говорите чистомовку, наприклад. Рила свиня білорила, півдвора рилом перерила, вирила підрила. Рила свиня білорила тупорила, півдвора рилом перерила, вирила підрила. Що відбувається? Я напружуюсь на 200%, забираю корок,
І моя пам'ять м'язова працює на ці 200%, а вони вже йдуть повністю в чисте, красиве моє мовлення. Тому що маємо розрізняти мову, як сталу одиницю, що зафіксовано в словнику, і мовлення, як процес. І отут ми працюємо над мовленням, яке дуже-дуже швидко, величезними кроками покращується від цієї вправи. Клас! Вау! Так, я все ж таки хочу продовжити про емоційний стан. Ви сказали, що собі потрібно дозволити. Угу. Оце стосується, в принципі, усіх людей, які... По життю. І усього по життю. От мені цікавить, от, наприклад, якщо я хочу звучати своїм тембром вільно, чи вистачить мені того, що я просто собі скажу, що я дозволяю тобі звучати вільно? Зв'язка. Дозволяю – психологічний аспект, глибинний. Так. А звучу, відпрацьовую технічно – це аспект, власне, технічний. Mm-hmm. Тож, лише поєднання сенсів і форми дає нам зріст в цьому. Mm-hmm. Тому що, якщо я просто дозволяю собі нічого не роблю, то ти залишишся там на рівні дозволу. Mm-hmm. А якщо я, відпускаючи кожен день якісь затиски, якісь проблеми, якісь травми психологічні, звучу і дозволяю литися цьому звуку, дозволяю собі вийти на цей свій власний, відкритий природний звук, тоді ви переможете. Клас. Уваги. Ну, якщо чесно, у мене одразу теж є запитання про те, що от знову мені редактор підказує, що я кажу «ну». У мене сьогодні, знаєте, в ранковому ефірі то неправильно сказала, то сказала «ну» не так. Так от. Дозволь собі, можна. Мені дозволяють. Ось ви розповідали про чистомовку. Так. Чи можемо ми якусь одну з чистомовок зараз вивчити з вами, можливо, дати змогу вивчити і нашим глядачам? Таку, щоб не складну, але дієву. На який звук? Давайте от найскладніше, найрозпосудженіша проблема. Найкраще. Ой, давайте, вона дуже смішна. Ну, давайте смішну візьмемо. Давайте. Вона корисна. Вона корисна, тому що там є звук «ї». І здебільшого чистомовки на приголосні, а ця на голосні. «Ї» – дуже важливий звук для української, він передньогубний. І якщо ми говоримо «він її батько», «він її знав», «ї» вимовляється штовханням уперед губів «ї». І так треба зробити двічі на «її». «Її». Її. Уперед губи. Її. Ї-ї. О, от тоді ти можеш керувати цим звуком. Її. І чистомовка така. Їла нині диню Євга. А ти нині диню Євга? Ого. Євга – це скорочення від Євгенія, жіночого імені українського. Тож, їла нині диню Євга. Їла нині диню Євга. Губи вперед. Євга. Їла нині Євга. А ти нині диню Євга? Запитання. А ти нині диню Євга? А ти нині диню Євга? І от, запитання ж робити. Євга? Інтонація. Євга. Так. Отож, разом. Їла нині диню Євга. А ти нині диню Євга? Їла нині диню Євга. А ти нині диню Євга? Їла нині диню Євга. А ти диню... А ти нині диню Євга? А ти нині диню Євга? Євга? Запитання. Євга? Їла нині диню Євга. Їла диню нині. Їла нині диню Євга. Їла диню нині. Нині. Їла нині диню Євга. Їла нині диню Євга. А ти нині диню Євга? А ти нині диню Євга? Молодець. Фух, зараз на останок ми, по-перше, хочемо подякувати за те, що ви хочете, подякуйте. Дякуємо. Ви розкачали нас, розкачали глядачів. Ох, ці хлопці. Дякую дуже за ефір, ви прекрасні. А ви чи могли б ви, знаєте, улюбленого героя або голос з реклами, який ви озвучували, так, зараз завершити наш ефір. От сказати, що, шановні глядачі, зустрінемося з понеділка по п'ятницю з 8 до 11 на каналі «Правда тут». Боже, скільки тексту ще раз мені треба. Шановні глядачі, зустрінемося з 8 до 11 на каналі «Правда тут». Так. Шановні глядачі, зустрінемося з 8 до 11 щоденно на телеканалі «Правда тут». О, май гад! Достойно уваги. Дякую. Ми вам дякуємо. Мене звуть.
звати Ангеліна Таран, і я хочу вам подякувати за те, що ви переглянули це відео. Ми хочемо, щоб ви завжди були разом з нами, а для цього потрібно просто підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут». Поставити палець догори, написати приємний коментар і з радістю дивитися далі. We'll be right back.